Збували амфетаміну, особливо в великих розмірах. В Умані чоловіки підторговували наркотиками. Нелегальний крам виготовляли і збували лише великими партіями та тільки перевіреним людям. Для конспірації в побуті чоловіки представлялися самооборонівцями. Під час обшуку в них виявили психотропів на майже 200 тисяч гривень. Розпочати кримінальне провадження за скоєний злочин горе-продавцям світить до 12 років за ґратами. Під час проведення комплексу розшукових заходів в місті Умань Черкаської області було проведено затримання групи в складі трьох осіб, які займалися виготовленням та подальшому збували психотропну речовину амфетамін мешканцям регіону та навколишніх областей. З незаконного обігу виявлено та вилучено 650 грам психотропної речовини амфетамін.